спробуйте ввести у пошукач «Сім див Миколаєва». Одним з перших з'явиться посилання на яхт-клуб. Щоб дізнатися усі таємниці цього місця, варто обрати екскурсію. Сьогодні я приєдналася до однієї з таких. Кожен миколаєвець хоча б раз гуляв доріжками старого яхт-клубу, та не кожен заглиблювався у історію цього місця. Отже, воно було засновано у далекому 1887 році. Ініціаторами створення Миколаївського яхт-клубу були капітан першого рангу Євген Голіков, вчений Володимир Рюмін та історик Микола Аркас. А місцем для будування обрали Спаське. Да, у нас три спуска, друзі мої, в місті Миколаєві. У нас Спасський спуск, трамвайчик ходить. У нас Інгульський спуск, там, де вулиця Соборна починається. І наша каботажна пристань – каботажний спуск. Так що, як бачите, столиця – діло хороше, але у нас три історичних спуска. Так, раніше це місце носило назву Спаське урочище. І лише наприкінці 19 століття землі були віддані Миколаївському яхт-клубу. На його сучасній території збереглася відома пам'ятка, яку не оминають відпочивальники. Турецький, або як його ще називають, Султанський фонтан. Штучне джерело води, збудоване за часів заснування Миколаєва. Взагалі тут, по правді, дуже багато істочників. Біда велика була в нашому місті. Води не було. Було до 30 істочників, які питали міст Миколаїв. Існує думка, що фонтан не просте місце, а містичне. Поки з нього біжить вода, Миколаїв розвивається і живе. А як тільки пересихав, у місті ставалися негаразди. До речі, у вересні минулого року фонтан отримав нове життя і зараз радує городян. Чи вплине це на розвиток Миколаєва? Переходимо до іншого, не менш привабливого місця – фонтан молодості наших мам. Колись вони, юні, у гарних сукнях, приходили сюди, щоб насолодитися чарівними пейзажами. Цей фонтан вважався кращим у місті, та й сьогодні він вабить до себе усіх гостей яхт-клубу. Ось так сидиш, уявляєш себе дівчиною тих часів, милуєшся краєвидами, дихаєш свіжим повітрям, а потім повертаєш голову і бачиш сьогодення. Та добре, що воно не сильно зачіпає стару архітектуру, і ми ще маємо можливість нею насолодитися. А тепер вирушаємо до бюста засновника нашого міста – Григорія Олександровича Потьомкіна. І треба ж обов'язково зробити спільне фото з історичною постаттю. А наш екскурсовод пропонує нам кумедну історію, пов'язану саме з пам'ятником. Що за екскурсанти, які не улыбаються? Вони сюди приїхали, лица калькулятори, особливо одна дама. Мені казалось, що вона як этот тополь, сильно серйозна всім. А я їм там історії, то все. Вот, а вони не улыбаються. Думаю, от кінець кар'єри. Слава Богу, віддохну. Вони так підходять, смотрять, ну що, пам'ятник такий небольшой. Я говорю, ех, милые дамы, весь во льду холодно було, а ведь при жизни таял в женских ласках. Кто ж растопит сердце нашего Потемкина? И вот это, которое самое, там шуба такая, не секонд-хенда. Посмотрела на него калькулятор, щелк, бухгалтер. Поворачивается к своим, одни женщины были. И такой громовой голос главного бухгалтера. Бабы непорядок, мужик околевает. И они все кинулись к нему. Я стою, думаю, все, припишут вандализм. Сейчас разрушат, дамы неизящные. И потекли вот эти потоки от их шуб, от их рук, от их глаз. Я говорю, вы сделали чудо. Прошло сколько лет. Звонят, как там наш Потемкин? Я говорю, ждет вас, ждет, милые дамы. І на такій веселій ноті ми завершимо знайомство з історією Миколаївського яхт-клубу. Та дочекайтеся наступного випуску і дізнаєтеся, чим ще він може захопити.